Лішковецька громада – це громада, яка постійно успішно розвивається. За час, відколи створилася наша громада, відбулося багато позитивних змін. Він був нашим рупором. Нашим протеже якимось для того, щоб вирішувати дуже-дуже багато нагальних питань. Це, безумовно, найбільша наша слава, честь і гордість нашої громади, нашого села, оскільки це людина, яку знає фактично весь світ. І ми пишаємось тим, що він є був жителем нашого села. Ми займаємося риборозведенням, дивимося за порядком, надаємо населенню нашої громади послуги ловити рибу, віддихати, відпочинки з сім'єю на природі. Наші люди славляться своєю працею. Розвинуте сільське господарство, багато фермерських господарств. Люди займаються садівництвом. Я пишаюся, що я жителька Клішковецької громади та впевнена, що в Чернівецькій області вона найкраща. Ми раді нашим гостям і будемо показувати і ділитися тим, що маємо. Я переконана, що майбутнє нашої громади за молодим поколінням, до якого належу і я.